Картини, які представив рівнянам художник Сергій Гречанюк, написані вже давно. Свою активну творчу діяльність він розпочав ще в 90-х роках. Більша частина його полотен не виставлялася в Рівному, а подорожувала світом. Лише цього року художник вирішив показати рівнянам яблучну еру, в якій змалював свій творчий шлях від початку і до сьогодні. Яблуко первородного гріха Єви, анатомічне яблуко Адама. Яблуко суда Паріса, аффективне яблуко Вільгельма Телля, гравітаційне яблуко Ньютона, структурне яблуко Сезанна, ядерні яблуки 20-го століття і задумувалася п'ята робота як яблуко 21-го століття. Творчий доробок Гречанюка складає більше 40 робіт. Організатори виставки вибрали лише ті, які, на їхню думку, перекликаються з картинами Сальвадора Далі. Вони дуже гарно вписуються в інтер'єр нашої подяльні, тому що вони перекликаються з сюрреалістичними картинами Сальвадора Далі і відповідають духу нашої подяльні. В чому-то можна його порівняти, звісно, якраз з тим художником, который вот, именем которого названа вот эта галерея, но Сергея Гречанюка гораздо художественный мир, гораздо, скажем так, добрее. Наразі художник створює не лише картини, а й пише верлібри. Хоча скаржиться, що часу на творчість не вистачає. Та й нинішнє суспільство не надто цікавиться мистецтвом. Вікторія Бондар, Сергій Савта, інформаційна програма «День».